Молоде Різдвяне свят, від імені Світового Конгресу Українці від себе особисто, вітаю ієрархію і духовенство українських церков, президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради і всіх захисників України, голів і членів складових організацій Світового Конгресу Українців та все світове українство в Україні і в діаспорі. Щиро дякую нашим жертводавцям і всім тим, які долучилися до діяльності Світового Конгресу Українців, яка тепер в основному спрямована на захист і підтримку України. Бажаю вам Божого благословення, міцного здоров'я, радості в родинному житті, веселих Різдвяних свят, щасливого Нового року і щоб здійснились наші спільні молитви і Україна мирно розвивалась як незалежна, суверенна, територіально цілісна, демократична і європейська держава. Христос рождається, славімо Його!